Доброго дня, мене звати Кузьміч Анастасія, мені 12 років. Навчаюся я в агентстві моделей «Панна» уже другий рік. Зацікавлюють мене предмети такі, як дефіле, акторська майстерність, етикет маленької леді. Подобається, що всі діти тут веселі, живі і вчать тут тримати рівну осанку, вести здоровий спосіб життя. Також я приймала участь у фестивалі «Міні-міста», «Міні-міста Рівненщини 2015». Мені дуже сподобалося. Я отримала великий досвід, навчилася вести себе за столом, при людях, навчилася, як правильно треба говорити. Також отримала титул «Міні-міс Зірка Старт». Доброго дня! Мене звати Ємельянова Ксенія, я закінчила експрес-курс модельного агентства «Панни». Вміння і навички, які дають тут, це надивляється мені у будь-якому разі, коли я виросту і де б я не вибрала працювати. Кожна дівчина – це зірочка, від якої виходять промінчики, що виявляються у її осанці, як вона ходить, як вона себе поводить, як вона виглядає. Ці всі промінчики нам тут дають і їх вдосконалюють. І тому, коли ми закінчуємо це модельне агентство, кожна з нас стає не тільки зірочкою, кожна з нас стає сонцем, яке освітлює все навколо себе, своєю енергією, красою, добротою і всім тільки хорошим. Мені сподобались всі уроки надзвичайно. І аеробіка, і основи модельного бізнесу, і дефіле. Та надзвичайно мені сподобалось правильне харчування, яке веде Вікторія Макарівна Дембіцька, директор нашого модельного агентства. Доброго дня, мене звати Лілія Боць, я навчаюся у модельному агентстві «Панна» вже з 14 років і вже на протязі цих 9 років моє життя починало кардинально змінюватися. Я стала більш сміливішою, більш впевненішою в собі, виробила більшу осанку і здобувала дуже багато різних своїх досягнень на протязі всього життя, які я навіть і не мріяла, як на світовому подіумі, так і в конкурсній сфері. Взагалі, ніколи не думала, що з маленького містечка Гоща, яке майже ніхто не знає, кому я не кажу, скромної такої тихої дівчинки я могла вийти на якусь світову сцену, на якийсь світовий подіум або міжнародний конкурс. Це для мене взагалі було вау. Такого, я навіть такого собі мріяти не могла дозволити. Але дуже рада, що завдяки агентству «Модели Панни» це все збулося, мої мрії здійснилися. Дуже часто батьки, насправді, якщо задумуються ввести дитинку в школу моделей, задають дійсно таке питання, навіщо нам це. І дуже помилково, коли вони це пов'язують тільки з тим, чи буде дитина працювати моделлю, чи ні.
Насправді ми всі розуміємо, що ми взагалі не можемо визначати майбутнє дитини наперед, і ким і як вона буде працювати. Вона сама обере свій шлях, навіть віддаючи дитину чи в плавання, чи в художню школу і так далі. Це наряду, можливо, вибір батьків, чим вони хочуть зайняти свою дитину. Модельна школа, вона не є тим, чим, можливо, треба між цим всім обирати. Що важливо для дитини? Для дитини важливо фізичне виховання, тому що це рух, це здоров'я. Для дитини важливо, можливо, творче виховання. І наряду з цим іде теж абсолютно дуже важливе виховання – це естетичне. І от якраз модельна школа дає саме це виховання. Ось. І от доводи того, що естетичне виховання, про яке ми, можливо, дуже часто забуваємо, є важливим в будь-якій професії, в яку би дівчинка не пішла, яку би вона не обрала потім. Жив-був дід і баба, і не було в них дітей. Сказала баба діду: «Діду, зроби солом'яного бичка». Дід пішов, взяв сіну, ну і зробив солом'яного бичка, засмолив і дав бабі, а баба повела його пастися. А сама пішла, після того, як поставила пряжти. Стоїть бичок паситься, який раптом іде з лісу в медведь і каже: «Солом'яний бичок дай в свій бік засмолити, обідравший». А солом'яний бичок мовчить, і медведь став його двома руками бити, ти і приліп. А тоді кличе діда: «Діду, допоможи». І дід прийшов і забрав в ведмедя от солом'яного бичка і каже: «Не йди більш до солом'яного бичка». Іде з лісу після медведя лисиця і каже: «Солом'яний бичку дай строгий соломи, обдравший бік засмолити». І бичок мовчить і нічого не каже. І лисиця знов стала бити його кулаками і приліпла. А дід каже: «Не йди до бичка». І вона пішла в ліс. Тут іде зайчик і каже: «Солом'яний бичку дай соломи засмолити, обідравши бік». І став його бити. І тоді тоді знову приклеївся. А тоді діда гукає: «Діду, поможи, відліпи мене від солом'яного бичка». Прийшов і сказав: «Не ліпись. І скажи лісним звірушкам, щоб не лізли». Але тут знову прийшов ведмедь і став бити. Його кулаками приліп. І каже: «Діду, обідри». І дід його забрав і поставив. І посадив клетку. Тоді йде далі лисиця. Знову каже: «Дай бичку засмолити, обідравши бік». А він нічого не каже. Тоді залав і б'є його кулаками, тоді приліпла. Каже: «Діду, відліпи мене від нього». І тоді знову вибере і каже: «Не і бере, забирає бичка до себе». А тоді дій візьме і зайчик прийде. І теж каже те саме: «Дай солом'яний бичку заклеїти свій обідраний бік». Тут він мовчить і нічого не каже. Тут розсердився і став бити його кулаками. А тоді взяв і діда покликав: «Діду, одліпи мене». І дід прийшов і його забрав. І вже всі трьох сидять. А дід гострить ніж. А лисичка запитала: «А чого ти гостриш ніж?» «Щоб з вашої шкури зробити бабі шубу». А вона каже: «Же не ріж наш, смибіш, так не будемо робити». І
відпустив їх дід. А лисицька місто того принесла йому дві курочки. А зайчик приніс морквочки, а медведь приніс багато меду. І от казочці кінець, а хто слухав, молодець.